Запоріжанка Галина каже, подорожчання проїзду сприймає з розумінням. Для неї головне, що була можливість швидко дістатися місця праці. Водителям розуміємо, тому що коли вони їздили по 8 гривень, ви знаєте, у нас мужественні водителі в Запорожжі, молодці, вони все витримали. По топливу зрозуміло, що маршрутчики також не будуть просто так їздити за безкоштовно. Людям треба тримати сім'ю, правильно, бензин дорогий, і їх робота з 5 утра, це стоїть того. Тому що бензин подорожав, все подорожало, так що нормально, я до цього нормально ставлюся. Перевізники рішення не коментують, а водії маршруток називають подорожчання вимушеним кроком. Все ж підняли, запчасті, масла, фільтра, все підняли. Тому спасибо, що підняли, але маловато, звісно. Підвищення вартості проїзду пов'язане із подорожчанням пального і є економічно обґрунтованим, каже секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Таке рішення дозволило нам підвищити ціни на проїзд у маршрутних таксі мінімально лише до 12 гривень. Виключення становлять довгі маршрути, які курсують до Хортицького району. Вони будуть на гривню дорожче. Тобто проїзд на маршрутах номер 10, 92, 55, 87, 36, 96 та 58 становитиме 13 гривень. Що стосується комунальних автобусів, та проїзд в них буде коштувати 12 гривень. Комунальні автобуси у Запоріжжі поки на маршрути не вийшли. Повідомив сьогодні телефоном Суспільному заступник начальника управління транспортного забезпечення міськради Олександр Кухарев. По плану була ця неділя, наряди підготовлені, і тому з завтрашнього дня він почне курсувати на маршруті в місті. Є 39-й маршрут, Хортицький район. Центр города. Хортицкий район у нас не обеспечен электротранспортом, поэтому приняли решение начать с него. В принципе, готовимся на постепенное обновление работы на маршрутах автобусов, но пока это будет либо по возможности освобождения остальных автобусов от выполнения задач, которые они сейчас выполняют по гуманитарным вопросам, либо улучшение обстановки вообще в Украине. Проїзд у громадському електротранспорті залишиться безоплатним до кінця війни. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.